Захист від домашнього насильства. В Івано-Франківську запрацював антикризовий центр для жінок та дітей. Там вони зможуть знайти прихисток та отримати допомогу спеціалістів. Щоправда, заклад поки функціонує в тестовому режимі. З деталями наші кореспонденти. На 10 тисяч осіб – мінімум одне спальне місце. Саме такі норми згідно з законодавством України для тих людей, які потерпають від домашнього насилля. На Прикарпатті до цього часу функціонував лише один заклад, де жінки можуть знайти прихисток. Віднедавна запрацював і в Івано-Франківську. Мета – дати людям притулок, які опинились в таких складних життєвих обставинах і не мають можливості не переночувати, не мають доступу ні до питної води, ні до, як кажуть, до звичайної вбиральні, щоб не шукати десь там по церквам, по хостелам, не дзвонити в служби по ночам, по вихідним, які не працюють, які не зможуть нічого зробити цій людині. Ми вирішили спробувати. Зазвичай, розповідають засновники центру, коли жінки втікають з дому в надії берегти себе та дитину від домашнього насилля, при собі не мають нічого. Тому допомога таким людям вкрай необхідна. Почали вникати в цю проблему. Почали робити запити в Нацполіцію, в службу соціальної, в справах дітей і сім'ї. І вияснили, що неодноразово це випадок, з цією ситуацією треба якось давати лад. Зараз в антикризовому центрі функціонує кімната з двома ліжкомісцями. Є кухня та місце, де можна отримати найнеобхідніше. Тут знайшли прихисток вже декілька жінок. Історія однієї з них вражає. Вона подавала вже і в соцзахист заяви, чоловік був не в адекваті і не один раз. МЧСники витягували її дитину із квартири, різали двері, тому що чоловік не випускав її з квартири, в них там свої були, як кажуть, непорозуміння. Потім, коли вона вийшла з дому, вже пішла шукати, як кажуть, допомоги на стороні, повернулася додому за речами, він її скинув з другого поверху. Вона впала вниз, вижила, тому що зачепилась за дроти, ну і прийшла до нас. Адресу антикризового центру його засновники тримають таємниці, аби чоловіки не змогли знайти своїх дружин з дітьми та не завдати їм ще більшої шкоди. Звернутися по допомогу можна за номером телефону 050 50 86 485.